У Дніпрі з 5-го поверху випала 4-річна дівчинка. Подія сталася на Слобожанському проспекті. Мати малечі в цей час була на роботі. Вона працює двірником, прибрала на дворі. Сталося лихо вранці, зараз дівчина у лікарні. У неї тяжка черепно-мозкова травма, багато переломів, шоковий стан. Лікарі поки не дають прогнози стосовно її одужання. Кажуть, треба спостерігати за її здоров'ям деякий час. Але зазначають, те, що вона вижила, вже диво. Обставини трагедії з'ясовуватиме поліція. Поки що матері інкримінують статтю про недбале виконання батьківських обов'язків. Это острый переочерепно-мозговой травмы. Он протекает от 7 до 10 дней, иногда до 2 недель. В этот период болезни отек головного мозга может нарастать, поэтому прогнозировать и говорить о степени повреждения головного мозга, какой неврологический дефицит будет в дальнейшем, практически невозможно. У нас є відомості стосовно цієї родини, що вона стоїть на обліку як родина, яка опинилась в скрутних життєвих обставинах. Зараз ми будемо вивчати обстановку в помешканні, як могло статись, що дитинка випала з вікна. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.